М'язова система, ну, умовно її ще називають міологія, наука про м'язи. Будемо про це говорити. Ви пам'ятаєте, організм людини складається з опорно-рухового апарату, система скелета, з'єднання кісток і м'язова система. М'язова система, власне кажучи, після того, як ми закінчуємо, ну, власне кажучи, опорно-руховий апарат, ми перейдемо до внутрішнього апарату, потім інтегруючого апарату першого та інтегруючого апарату другого. Але сьогодні ми, як кажуть, тема м'язова система. Загальна схема систем тіла людини. Ну, знову ж таки, якщо повторити цих 12 складових тіла людини, один скелет, ви пам'ятаєте, так? Два види з'єднань, які перервні та неперервні. Ну і сьогодні будемо говорити про три види м'язів основних. Це скелетні, серцевий м'яз та, відповідно, гладенькі м'язи. Основна частина цього блоку – це, звичайно, скелетні м'язи, які є частиною опорно-рухового апарату. Ви пам'ятаєте, як кістки, як з'єднання, так і м'язи умовно можна поділити на м'язи голови, тулуба та м'язи кінцівок. Якщо ж взяти все-таки підручник, там вже більш деталізовано, ну, відповідно до термінології, можна розглянути м'язи голови, м'язи шиї, ви бачите, м'язи спини, м'язи грудної клітки, м'язи живота, фасції, м'язи і фасції верхньої та нижньої кінцівок. Окремо виділяють промежину, і якраз про промежину дуже часто забувають, коли класифікують, ну, але це частина також тулуба. Ось, ми пам'ятаємо з вами, що активною частиною опорно-рухового апарату є м'язи. Відповідно, особливе значення в еволюції людини мала зміна засобів пересування або способів пересування в просторі, тобто локомоції. В процесі переходу людини, наприклад, вертикальне положення, м'язи кінцівок людини зазнають значного перетворення в процесі так званої спеціалізації. Верхня кінцівка у людини – це орган праці. Нижня кінцівка, відповідно, орган локомоції та опори. Якщо говорити про, знову ж таки, як це відбилося на назві людей, Homo habilis – це людина уміла, 2 мільйони років. Homo erectus – людина прямоходяча, 1,6 мільйонів років тому. Homo sapiens – людина розумна, ви бачите, 200 тисяч років тому. Відповідно, поступово, внаслідок еволюції, людина, от бачите, так, які habilis, erectus, прямоходяча, так, ну і, відповідно, homo sapiens. І ви бачите, як динамічно разом з цим змінювалася будова мозку. Ось, ну, ця динаміка, головне, щоб не привела до такого результату, але, на жаль, ми зараз приковані з вами до своїх гаджетів, вони змінюють свою форму. От, найгірший варіант – це ось такий. Да? От, зрозуміло, чому. Перш за все, як відзеркалення філогенезу, розвиток м'язів кінцівок людини є достатньо складним. Перші ознаки розвитку мускулатури, так зване, мускулатура, відповідно, м'язові, м'язи кінцівок – це ділянки конденсації мезенхіми біля основи бруньо кінцівок. Це вже на сьомому тижні можна спостерігати. Значить, ви можете бачити на сьомому тижні ембріогенезу, це, відповідно, зародок. І тут видно вже міотоми. Міотоми – це такі, якби, частини, там, де починають розвиватися м'язи. І, відповідно, ось такі от видовження бруньки. Бачите, видовження – оце брунька, так? Видовження бруньки кінцівки формує м'язи згиначі та розгиначі. Ось, спочатку м'язи кінцівок зберігають ознаки сегментації, а потім вони зливаються і тоді включають м'язові волокна, що походять з кількох сегментів. Крім того, є таке поняття, як от передвушні потиличні міотоми. Значить, це будуть якраз початок
м'язів кінцівок верхніх. В свою чергу, ось поступово ви бачите, як ці міотоми мають таку посмугованість. Тут варто пам'ятати відмінність і не плутати із дерматомами, які на шкірі відображують інервацію. Але, наприклад, зверніть увагу на розміщення дорсальних і вентральних згиначів м'язів кінцівки. Дорсальний – це дорсум, це спина. Вентральний – це передній, тобто розташований спереду. Також тут вже позначено, наприклад, сегменти, з яких вони розвиваються. Згодом розміщення окремих структур кінцівок змінюється, проте певні ділянки, це вже похідні дерматомів, можна ідентифікувати і в дорослого. Звичайно, важливе значення має і в тому числі відмінність будови і особливості м'язів в різному віці, тому що, знову ж таки, пропорції тіла людини зовсім інші. В свою чергу, якщо говорити про скелетні м'язи, то ми бачимо, що скелетний м'яз, він класично різної форми, тут показано як видовженої форми, як м'язові волокна. На перерізі це складові, які можна розглядати аж до фактично клітинного рівня. Ось, і це всі структури переважно видовженої форми, які мають здатність в певних ділянках розтягуватись або відповідно повертатися до своєї форми назад. Вчення про м'язову систему, як ми вже сказали, це міологія. Від міос – це м'яз. Відповідно, запалення м'яза – міозит, пухлина м'язів – міома. От, міалгія, наприклад, це біль в м'язах і таке інше. В тілі людини приблизно 637 м'язів, 316 з них є парними, 2 в дужках, ви бачите, 5 непарними. Відповідно, спробуйте, будь ласка, знайти 5 непарних м'язів в тілі людини і можете надіслати на пошту їх зображення і саме головне, з якого джерела ви це взяли. Ще багато років тому Аристотель говорив, що рослина – це листя, а тварина – це м'язи. Взагалі, в тіло людини складається із соми і вісцери. Відповідно, внутрішні органи, ось, і сома – це так, взагалі вважають, що це і м'язи, і кістки, і суглоби. От, і порожнини, в цих порожнинах, відповідно, кісткових, черепа, грудні, черевні порожнини знаходяться вже внутрішні органи. М'язи в живому організмі, вони постійно перебувають у стані деякого напруження або тонусу, який підтримується імпульсом від центральної нервової системи. В результаті тривалої роботи, звичайно, м'язи стомлюються. Тобто тимчасово знижується або втрачається їх працездатність, яка зумовлена змінами в обміні речовин. Звичайно, є взагалі таке поняття як стомленість. Це нормальний фізіологічний стан, тимчасово зменшення функціональних можливостей організму внаслідок напруженої або тривалої діяльності, який швидко минає. В свою чергу, звичайно, перевтомлення – це стан організму вже зумовлений надмірним, одноразовим або прогресуючим навантаженням на нього. Ну, звісно, найкращий відпочинок для людей розумової праці, а всі, хто намагається здобувати знання, це, відповідно, велика кількість інформації, яку ви споживаєте. Найкращий відпочинок – це, звичайно, вправи. Вони можуть бути силові, вправи на розтягування, вправи на розслаблення м'язів, активні, пасивні, комбіновані, ось, ну і таке інше. Тобто про це варто пам'ятати. І найкращий відпочинок для людей розумової праці – це все-таки фізичне навантаження. Ну, як варіант, ви зараз можете зробити дуже просту річ, зробити глибокий вдих і подумати про свою діафрагму. Діафрагма – мускулюс френікус – це той м'яз, який, відповідно, при вдосі зробіть великий-великий вдох і відчуйте, як діафрагма повністю підніметься вверх.
В той же час, коли ви це робите, ви повинні думати про те, як вона рухається, і те, як внаслідок цього масажуються в тому числі лімфатичні утвори в ділянці черевної порожнини і грудної клітки. Лімфовідтік, він дуже важливе значення має взагалі в тілі людини, точно так само, як і відповідно в спорті. Крім того, ну ви знаєте, при різних стресових ситуаціях вважають, що поруч, якщо людина, яка в стресі або досить такому вираженому емоційному стресі, людині кажуть дихай. От можна говорити паралельно, просто дихати вдох-видох, але можна говорити уяви, як твоя діафрагма піднімається і опускається. Тобто багато людей все-таки мають особливість певної такої візуалізації того, як це відбувається, от і це трошки відволікає людину. Щодо спорту, звичайно, є різний формат вираженості, в тому числі м'язів, внаслідок, ну, культуризм, так? От, це зовсім по-іншому виглядає як у чоловіків, так і у жінок. Ну і внаслідок того, що тривале фізичне навантаження відбувається, ну, перш за все, варто розділяти ці всі м'язи і знати їх класифікацію. Щодо класифікації м'язів, є декілька, так би мовити, варіантів класифікації м'язів. Перша з них – це забудова на клітинному рівні. Тобто, якщо ми говорили, що три складових, відповідно, м'язової так званої системи, то це скелетні м'язи, вони будуть посмуговані. Гладкі м'язи не посмуговані. Гладкі м'язи ще поділяються, зверніть увагу, на вісцеральні, тобто внутрішні, і м'язи з індивідуальною іннервацією волокон. Ну і третій вид, відповідно, це серцевий м'яз. Якщо схематично, ось тут показано скелетні м'язи, відповідно, серцевий м'яз, ну і гладенькі м'язи. Гладка м'язова клітина, наприклад, міоцит, ви бачите, в розслабленому вигляді і в скороченому вигляді. Тобто це зовсім різні структури, різної форми, тканинний рівень серцевого м'язу, кардіоміоцити, ну і за функцією вольові посмуговані м'язи, мимовільні гладкі та серцевий м'яз. Що значить вольові? Тобто ми свідомо можемо скоротити певний м'яз, подумавши про нього. Як же це відбувається? Це перш за все завдяки інервації від гігантських пірамідних клітин Беца, корі півкули великого мозку. Ось розділ нервова система про відповідно ділянки кори будемо ще з вами розглядати. Ну і відповідно, ви бачите, поступово до філаментів, до міозину, актину і таке інше, будова самого м'яза, волокон скелетного м'яза. Як я вже сказав, важливе значення розуміння, де цей м'яз розташований. Ну, відповідно, наприклад, ця ж діафрагма, про яку ми вже згадували, як вольовий посмугований м'яз мускулюс, френікус, його основна частина, тому що є ще сухожилковий центр в діафрагмі, але мускулюс френікус, дослівний переклад френікус – це психічний м'яз. Чому? Як ви думаєте? Ну, наприклад, це пов'язано з назвою, тому що гикавка, так, або ритмічне скорочення, воно при довгому довготривале, воно приводить до навіть психічних розладів, коли це відбувається. За функцією м'язи є м'язи-синергісти, вони виконують однакові узгоджені рухи. І м'язи-антагоністи, м'язи протилежної дії. Відповідно, якщо дивитися на, наприклад, на біцепс і на трицепс, тобто різні вентральне і дорсальне розташування, але в той же час це різний рух для того, щоб його скоротити. Відповідно до функції поділяють м'язи на згиначі, розгиначі,
Привідні, відвідні, підіймачі, опускачі, привертачі, відвертачі, замикачі та розширювачі. Ну, наприклад, ось такий тільки рух показує і відведення кінцівки, так, і повернення в бік. Ось, і відповідно певні м'язи будуть скорочені. І тут варто говорити про те, як за відношенням до суглобів м'язи поділяються на односуглобові, двосуглобові і багатосуглобові. Ну, якщо говорити про, наприклад, біцепс брахії, так, за допомогою такого фізичної вправи, здавалося б, ми впливаємо переважно на ліктєвий суглоб. Але в той же час ми з вами пам'ятаємо, що ліктєвий суглоб, він складається з трьох суглобів, тобто ці три суглоби, наприклад, називаються плечо, променевий, плечо, відповідно, ліктєвий і променево-ліктєвий проксимальний. Тобто багато м'яз, який буде відповідно за відношенням до суглобів впливати як багатосуглобов, на багатосуглобів. Ну, крім того, якщо подивитися на м'язи антагоністи, так, згиначі, наприклад, біцепс брахії, розгинач, це вже вигляд назаду, тріцепс брахії. Брахіум – це плече. Плече, ви пам'ятаєте, це ось ця ділянка, відповідно, класична ця ділянка, там, де є розташування ключиці лопатки, це ділянка плечового поясу. Ще його називають термінологічно грудний пояс, відповідно, запам'ятайте. За походженням, відповідно до джерела розвитку, скелетні м'язи поділяються, розвиваються з міотомів і з мезенхіми. Є таке поняття, як горлові дуги. Гладкі м'язи розвиваються з планхнічної мезодерми і з локальної мезенхіми. І серцевий м'яз розвивається з планхнічної мезодерми. Щодо таких утворень, як ектодерма, ентодерма, ось такі утворення, да? Тобто йде поступове утворення відповідно зародка. От. І мезенхіма – це ектодерма, мезодерма, а мезенхіма – це те, що знаходиться умовно між цими трьома листками. Похідні дорсальних міотомів утворюють аутохтонні м'язи. Аутохтонні називаються, утворюються в ембріогенезі на тулубі і нікуди не переміщуються. Наприклад, відповідно, м'язи, наприклад, між реброві, ось і таке інше. Похідні вентральних міотомів утворюють аутохтонні м'язи і гетерохтонні м'язи. Ну і відповідно гетерохтоні є такі, що переміщуються в ембріогенезі з тулуба на кінцівки. Це трункофугальні м'язи. І трункопетальні переміщуються в ембріогенезі з кінцівок на тулуб. Ну це пов'язано також із оріго і інсерцією. Це початок і прикріплення м'яза відповідно. В свою чергу за шляхом розвитку є прості м'язи. Вони розвиваються з одного міотома або однієї горлової дуги. От ви бачите, горлові дуги, так? І складні, розвиваються з декількох міотомів чи дуг. Тобто вже походять не з однієї, а з декількох таких складових. В деяких складних м'язах залишаються сліди розділу між міотомами. Це будуть, відповідно, прошарки сполучної тканини, такі як міоцепти, ну і сухожилкові смуги. Ну, класичний – це, наприклад, ці переділки в ділянці мускулюс rectus abdominis. Rectus – це прямий abdominis живота, прямий м'яз живота, ну, відповідно, де будуть утворюватись квадратики, так, на передній стінці, відповідно, живота. Відповідно до форми поділяють на круглі, квадратні, пірамідні, зубчасті, ромбоподібні, грушоподібні, червоподібні. Відповідно до напрямку м'язових волокон, прямі, косі, колові. Всі ці характеристики, ну, при описі м'яза можна використовувати. Ну, відповідно до топографії. От, скелетні м'язи поділяють на м'язи голови, шиї, грудей, спини, живота, верхніх та нижніх кінцівок. Ну, знову ж таки, як я вже говорив, окремо варто підкреслити м'язи промежини. Відповідно до розміщення, скелетні м'язи є поверхневі і глибокі.
Зрозуміло, поверхневі м'язи – це, наприклад, м'язи грудей, поверхневий м'яз, великий грудний м'яз і такі інші. Глибокі – це вже ті, що розташовані глибше, малий грудний м'яз, наприклад. Є зовнішні і внутрішні м'язи. Зовнішні м'язи, відповідно, це класична характеристика, наприклад, м'язів, які утворюють скелет, наприклад, в тому числі і внутрішніх органів, але вони є скелетні м'язи, тобто не всі м'язи внутрішніх органів, вони гладенькі. От. Крім того, є присередні та бічні м'язи, відповідно до розташування, наприклад, по групам м'язів нижньої кінцівки, от, є бічна група, передня, задня група, от, ну і таке інше. Особливе значення, як я вже сказав, еволюції, це мається на увазі, що кість у людини – це орган праці. Ну і відповідно різні спеціальності, які є в світі, так, як кажуть, всі професії важливі, всі вони необхідні. От, і саме головне, якщо ви вже в медицину повністю забудете занурені, то щоб говорили про вас, що ви маєте золоті руки. А золоті руки – це мається на увазі, і дай вам Бог, як кажуть, спілкуватися з людьми, які дійсно своїми руками роблять щось добре, світле, завдяки чому мир у всьому світі і в нашій державі буде завжди. В свою чергу, класифікація м'язів, чому я от все-таки вирішив трьохтомник показати тут, тому що саме в цьому підручнику, в першому томі, наприклад, всі м'язи показано деталізовано, ну фактично це і атлас одночасно, і показані назви м'язів українською, латинською мовами, їх повна характеристика. От є таблиць багато, які можуть використані бути вами для більш досконалого вивчення. Ну, взагалі табличний варіант для вивчення м'язів, він досить таки корисний, тому що там можна говорити про назву м'яза, потім початок, прикріплення, функцію кровопостачання, відповідно, та іннервацію м'яза. Щодо класифікації за відношенням сухожилка до м'яза і на підставі ходу м'язових пучків. Поділяють на м'язи паралельного типу. М'язові пучки йдуть вздовж довгої осі м'язу трикутного типу, м'язові пучки радіально зводяться до загального сухожилку і перистого типу. Ну, відповідно, будуть одноперисті, двоперисті та багатоперисті м'язи. Ви бачите, ось так, веретеноподібний м'яз, двоголовий, дві головки, відповідно, тому називається біцепс. Відповідно, трицепс, три головки, так, і таке інше. Двочеревцевий, от ви бачите, черевце, наприклад, може бути верхнє, нижнє черевце двочеревцевого м'язу в ділянці шиї. Прямий м'яз, ви бачите, сухожилкові переділки, інтерсекціо тендінеа. Саме ці сухожилкові переділки, вони поділяють такий, здавалось би, довгий м'яз, але на декілька складових. Мається на увазі м'язових волокон. Двоперистий м'яз, схожий на перо, відповідно, одноперистий з однієї сторони. Ну і коловий м'яз, мускуліс орбікуляріс, наприклад, мускуліс орбікуляріс оріс, так, це м'язи замикачі, ще їх називають сфінктерами, м'язи такі. Одноперистий м'яз, як приклад, зображений довгий згинач великого пальця нижньої кінцівки, відповідно, мускуліс флексор галюціс лонгус. Одноперистий м'яз, як приклад, зображений довгий згинач великого пальця верхньої кінцівки. Довгий згинач великого пальця верхньої кінцівки. От запам'ятайте, є умовно на кожному пальці дистальна фаланга великого пальця. Дистальна фаланга – це кінцева фаланга. Варто також запам'ятати, що дуже важливе значення має те, що
Тільки людина може зробити ось такий рух, протиставити дистальну фалангу всім міжфаланговим суглобам інших пальців. Тобто це ще раз підкреслює, що у людини кисть – це орган праці. І високоточні рухи за допомогою рук може зробити відповідна людина. За формою скелетні м'язи поділяються на довгі, короткі та широкі. Розчленованість деяких скелетних м'язів на частини дає змогу поділяти їх на двоголові, триголові, чотириголові, двочеревцеві, багаточеревцеві. Ось знову ж таки двоголовий м'яз плеча, мускулюс біцепс брахії, прямий м'яз живота з переділками. Ну і, як я вже говорив, багато різних таблиць, які характеризують. Ну, одне дивитися на таблиці, на схемі, тільки текст, а інше спостерігати, як це динамічно відбувається відповідно на малюнках також або на відео. Щодо анатомії скелетного м'яза, це основна частина, знову ж таки, вивчення міології, тому що м'язи серця, міокард, ви будете вивчати, знову ж таки, у розділі серцево-судинна система. Якщо говорити про внутрішні м'язи, гладенькі м'язи, то це основна частина вивчення саме внутрішніх органів. Скелетний м'яз – це орган. Він побудований з посмугованої м'язової тканини та чималої кількості сполучної тканини. Відповідно, перемізі, епімізі, ендомізі, перетендіні, сухожилок. Орган, як ми вже говорили, має нерви та судини. Здатний скорочуватись, має свої функції і виконувати роль в організмі активного органу опорно-рухового апарату. Змінюючи в ньому взаємовідношення частин та органів або фіксуючи їх в певному напрямі. Що говорити по скільки органів по завершенню, наприклад, вивчення опорного рухового апарату ви вже будете знати, це умовно більше 1000 органів. Чому? 206 кісток. Так, з'єднань, є різна класифікація, але якщо відкрити термінологію, то в пошуку слово артикуляцію, тобто суглоб. А суглоб є в деякій мірі органом, тому що він має будову функції, васкуляризацію та інервацію. Кожен в термінології є в пошуку, якщо вбити, то це 77 назв суглоб. Ну, якщо враховувати праві та ліві, відповідно, то умовно помножити на 2. Є декілька варіантів класифікацій суглобів, мається на увазі, скільки їх є. Ну, хотілося б, щоб, можливо, дехто з вас свою цифру і посерфив, власне кажучи, в інтернеті і в підручниках, яка це цифра з'єднань в тілі людини. Але умовно 206 кісток з'єднує більше 240, а то й до 300 з'єднань. Тобто тільки кістки та з'єднання – це умовно 500 органів. Якщо ми говорили більше 600 м'язів в тілі людини, то після закінчення вивчення опорно-рухового апарату ви вже будете знати більше 1000 органів. Їх не тільки назву, але і до поняття, наприклад, м'яз як орган або кістка як орган. Відноситься в даному форматі м'яз як орган, м'язова тканина, сполучна тканина, судини та нерви. Ну, судини, як ви пам'ятаєте, це обов'язково судини, які артеріальні, венозні і лімфатичні судини. Тобто лімфовий тік також дуже важливий. Ну і інервація, відповідно, чутлива та рухова, якщо говорити про скелетні м'язи. Ось така загальна схема скелетного м'яза на цьому малюнку. Тобто є, крім того, що є міофібрили, ви бачите, є відповідно елементи нервові, які будуть інервувати. Крім того, є різні складові, які утворюють в тому числі сполучна тканинна оболонка, яка буде міофібрили оточувати. Загалом, звісно, важливий момент, що скелетний м'яз має такі поняття, як оріго та інсерціо. Оріго – це початок, інсерціо – це прикріплення. Відповідно, пунктом фіксум – точка фіксації і пунктом мобілі
рухома точка. Мобільний – це, відповідно, рухомий. Так? Знову ж таки, якщо говорити, ну, ви бачите, тут, наприклад, м'язові волокна, в певному місці вони починаються, десь прикріплюються. Поняття, взагалі, точки фіксації та рухомої точки є відносними, вони залежно від рухів, вони можуть взаємно змінюватись. А взагалі, наприклад, оріго, початок і прикріплення, інсерціо, вони є сталими і пов'язані з певною анатомічною традицією. Ну, ряд авторів, переписуючи, наприклад, або формуючи власні підручники, вони починають змінювати точку прикріплення і точку фіксації. Але це не значить, що вони щось нове. Це тільки для того, щоб воно відрізнялося від класичних понять, які вже є сталими і науково підтвердженими. Ну, взагалі, мускулюс, дослівний переклад – це мишеня. Має головку, черевце, хвіст. Ось, ну, крім того, в додаткові утвори скелетних м'язів – це фасції, похідні фасції, міжм'язові перетинки, футляри, кістково- і фіброзно-кісткові канали, синовіальні сумки, синовіальні, відповідно, піхви, ну і сесамоподібні кістки. Якщо говорити про сесамо, сесамос, це перекладається дослівно як кунжут. Тобто це ті утвори, які як і є, наприклад, в сухожилках, особливо на нижній кінцівці, в деяких сухожилках, яка можуть бути на верхній кінцівці. Тобто маленькі такі кісточки, які знаходяться в сухожилках м'язів в тому числі. Ну, ось тут показано, наприклад, поверхнева і глибока фасія плеча. Глибокі, відповідно, будуть розташовуватись в ділянці, наприклад, плечового м'яза, так? Двоголовий м'яз і плечовий м'яз, далі йде поверхнева фасція, вже яка оточує глибокі фасції. Взагалі функції фасції, вони досить таки важливі. Якщо говорити про, знову ж таки, опис м'язів, то класично говорять, м'язи і фасції голови та шиї. М'язи і фасції, наприклад, верхньої та нижньої кінцівки. Чому? Тому що фасції, вони мають певні функції. Наприклад, вони відокремлюють м'язи від шкіри. Ну, перше, зменшують силу скорочення м'яза. Запобігають тертю між м'язами під час скорочення. Також розтягують крупні вени, внаслідок чого кров з периферії присмоктується до вени. Ну, якщо ось так дивитися, тут видалено, наприклад, мускулюс пектораліс майор, це великий грудний м'яз. Відповідно, під фасцією цього м'яза видно фасцію, в якій буде розташований малий грудний м'яз, ви бачите. Тобто, ну, такого чіткого розподілу якось тут показано, і варто пам'ятати. Є малюнок, на якому показані м'язові волокна, вони червоного кольору, умовно, є борозни, які між ними утворюються. Але варто пам'ятати, що всі м'язи в тілі людини, вони знаходяться перш за все в фасціях. І будь-який м'яз один від одного розділений фасціями, між ними є невелика кількість, відповідно, синовіальної рідини, щоб вони ковзали один відносно іншого. Ну, а вже при різних патологіях або травмах, гематомах, крововиловах, це зовсім по-іншому відбувається і ускладнюється. Також фасція має значення бар'єрів, які запобігають поширенню інфекції і пухлин. Знову ж таки, бар'єр крововилив, розтягнення м'яза, розрив м'язових волокон, але завдяки цій фасції воно зберігається в фасції самого м'яза. Ну і під час оперативних втручань, звичайно, під час оперативних втручань легко топографічна анатомія описує хід, наприклад, судин в різних борознах і таке інше. От, ну, це синовіальна піхва, наприклад, сухожилка. Ці синовіальні піхви, наприклад, виражені на верхній кінцівці, ви бачите такого голубого кольору. Варто про те пам'ятати, що є спільні піхви. Це дуже важливо, наприклад, при інфекційних різних варіантах, які можуть розвиватися. В свою чергу, якщо говорити про
функції самих скелетних м'язів. Скелетні м'язи здійснюють функцію зовнішніх і внутрішніх рухів. Ну, зовнішні рухи, зрозуміло, так, те, що видно ззовні. Є незначні рухи, наприклад, діафрагми. Ззовні не буде це видно, але м'язи будуть скорочуватись. М'язи складають до 45% маси тіла людини. Це зазвичай залежить від того, як виражені м'язи. Вони відіграють велику роль в обміні речовин. Від них залежить величина основного обміну, і м'язи приймають участь в теплопродукції. От. Ну, звичайно, взагалі теплопродукція супроводжується певними механізмами, які і віддавання тепла, і генерація тепла в тілі людини. Ось, знову ж таки, м'язи приймають участь у кровообізі. Існує теорія, по якій м'язам відведена роль так званих насосів, які повертають кров при скороченні м'язів до серця. М'язи є органами пропріоцептивної чутливості. Пропріорецепція – це рецептори в м'язах, в сухожилках, яка дозволяє орієнтуватися в просторі. Тобто, умовно кажучи, ви заплющили очі, відвели, наприклад, кінцівку, і заплющеними очима ви чітко орієнтуєтесь, де вона знаходиться завдяки пропріорецепції. Разом з кістками м'язи утворюють рельєф тіла. Пропріорецептори, наприклад, м'язів в м'язових м'язові веретена, і пропріорецептори є в сухожилках, зв'язках та суглобах. Завдяки, знову ж таки, пропріорецепції можна ідентифікувати певні положення тіла людини. За характером роботи м'язів, м'язи поділяються на статичні, вони підтримують тіло в певному положенні. Ну, відповідно, якщо ви зараз знаходитесь сидячи перед комп'ютером, чітко розумієте, ви не думаєте про те, щоб статично ваша спина знаходилась в певному положенні. Інша справа, що ви завжди повинні пам'ятати, щоб у вас плечі у деякій мірі функціонували, і час від часу ви робили певні рухи і фізично рухались. Ну, динамічно вони вже змінюють взаємовідношення частин. Зрозуміло, є стан розслаблення і скорочення як фази роботи скелетного м'язу. Ось, ну, а взагалі, як ми вже неодноразово повторювали, є локомоторна чутливість, коли усе тіло переміщується з місця на місце, тобто пункт А, пункт Б. Деформаційна рухливість – це взаємна рухливість окремих частин тіла, але тіло не переміщується в просторі, а змінюється лише певні частини тіла. Ну і взагалі є таке поняття, як важіль рівноваги, важіль швидкості, важіль сили, ну і сила скорочень. Сила м'яза, вона також враховує таке поняття, як анатомічний поперечник. Ну, крім того, є фізіологічний поперечник, що дуже важливо у веретеноподібних м'язів, які виконують динамічну роботу, наприклад. От, а у перистих м'язів вони виконують статичну роботу. Тобто абсолютно сила м'яза значно більша, ніж у веретеноподібних м'язів. Знову ж таки, всі ці елементи напруження м'язів, вони значно впливають на те, як змінюється в тому числі і хребтовий стовп, скелет і таке інше. Ви, як кажуть, маєте щастя, що знаходитесь в тому віці, коли скелет ще формується. Дуже важливо, в якому положенні ви перебуваєте, в тому числі під час лекції, під час перегляду відео, особливо в форматі не лежачи, сидячи. Ви можете стоячи це робити, запам'ятайте, але ви повинні пам'ятати, що є права та ліва частини тіла, і вони повинні бути навантаження, відповідно, однаково. Якщо говорити про фізичне навантаження, то варто робити перерви. От, тому що, знову ж таки, я вибрав таку цитату Аристотеля: «Ніщо так не виснажує людину, як тривала фізична бездіяльність».